теплою погодою увірвався березень у весняне Закарпаття. Після аномального лютого за останні 20 років у краї, кажуть синоптики, коли температура кілька днів сягала майже 18 градусів, погода порадувала і на початку весни. Чудово, чарівно, люблю весну. А погода яка? Ну, я люблю пасмурно, не люблю сонячне. Тому мені подобається. Все подобається. Я взагалі із Харкова приїхала сюди на 3 дні. У вас дуже тепло, у нас ще холодно. Дуже подобається місто, взагалі-то Ужгород завжди подобався. А от середина березня не порадує теплом. Похолодання суне на Закарпаття, кажуть синоптики. Вже з середини цього тижня температури повітря понизяться. На 5 березня 4 тепла і на високогір'ї до 1 морозу. В день 12-17 тепла, на високогір'ї 2-7 тепла. Ну і вже на наступні дні в нас очікується похолодання, це 0-5 морозу. Потім до кінця тижня 2-7 морозу на ніч. І денні температури це до 11 тепла в день, тобто 6-11 діапазон тепла, ну і на високогір'ї до 2 тепла в день. На рахунок опадів спокійно, каже Крістіна Галаш. 5-6 березня місцями невеликий дощ і до кінця тижня без опадів. З неділі почне дощити.